безнадійно, хоча вже западали сутінки і поволі потемніло. Увечері Нерон побачив його в опочивальні. Вибухнув гнівом, мов блискавка. Через мить писаря вже схопили двоє рабів. «Тут», – звелів їм Нерон. Вони щось піднесли до Ріфору. Він знав, що це. Взяв до рота, жадібно впився зубами в смерть. Потім німотно розпростерся біля ложа. Нерон привів Попею. «Хто це?» – посміхнувшись, спитав імператор. «Не знаю», – відповіла Попея. «Якийсь юнак? Ти його не впізнаєш?» «Ні». «Подумай краще». «А, так, це писар», – насилу згадавши, промовила Попея. «Той, що переписував твої вірші. Одного разу, якщо мене не зраджує пам'ять, я розмовляла з ним в саду», – додала вона. Імператриця дивилася на Доріфора, волосся розсипалося на його юному чолі. Несподівано їй все відкрилося, і вона збагнула, що приховував від неї писар. «Завіщо?» – спитала Нерона. «За те, що прийшов сюди». «Бідолашний», – мовила Попея, щиро шкодуючи юнака, сумно й пригнічено похитала головою. «Що ти наробив?» «Я покарав його». «Цього не слід було робити», – зауважила Попея, відвернувшись від Нерона. Вона вперше відчула до нього відразу. Досі лише зневажала його. «Ти його кохала?» – спитав Нерон. «Ні», – твердо відповіла вона. «Чому ж тоді?» «Шкода», – мовила Попея. Її слова були сповнені такої невимовної туги, що Нерон аж сахнувся. Він хотів пригорнути Попею, та вона ухилилась. А потім довго думала про Доріфора. Імператор розумів, що вчинив необачно, і взяв на душу новий тягар. Шкодував, що так сталося. Він був сміливець, сказав собі, щоб заспокоїтися. Нерон і далі брав участь у змаганнях, та успіху вже не мав. Його переслідували самі невдачі. Одного разу він невдало стартував, випав на арені з колісниці, розбив лоба, і його освистали. Та він уже не визнавав суперників. Різким порухом руки припиняв змагання і проголошував себе переможцем. Якось імператор повернувся до палацу роздратований. Цього дня він прийшов до фінішу останнім, і навіть судді не могли нічого вдіяти. У відчаї він розтрощив статуї переможців, які прикрашали цирк. Попея дорікнула йому, що він рідко буває дома. Нерон не відізвався і мовчки ляскав по столу батогом. «Облиш», – мовила Попея. «Що?» «Все. Це не для тебе». І знудьгована додала: «Завжди перемагають інші». Нерон не повірив власним вухам. «Кого перемагають?» «Тебе», – скривила губи Попея. «Це справді смішно, всі регочуть». Нерон подумав, що Попея пожартувала, і негайно візьме свої слова назад. «З тебе глузують». «Так, і з тебе», – вона тицнула в нього пальцем, в імператора, який сидів у бранній візниці, в кованих залізом чоботях з високими халявами, з батогом у руці, і ще довго сміялася з нього. Наступного разу Нерон накинувся на неї. «Ти плакала?» «Ні, але ти сумна», – мовив імператор, зазираючи їй в обличчя. «Доріфор!» «Годі вже, його немає в живих», – відповіла вона. «Можеш не хвилюватися». Тепер Попея крутила ним, як циган сонцем. За її спиною стояв спільник, Доріфор, мертвий коханець, як раніше британік, мертвий поет. І Нерон у муках борсався між двома мертвяками. Він так усього боявся, що вже не з'являвся на людях. Всюди йому ввижалися доносчики, які стежили за ним, виконуючи чиюсь злу волю. Уже ладен був здатися, лише б йому дали спокій. Якісь підозрілі особи ходили на зерці. З настійним млосним трепетом чекав, що його схоплять залізні руки і потягнуть кудись назустріч долі. Та перехожі спокійно простували далі. Однак найбільше він страждав від того, що не розмовляв з Попеєю. Для примирення з нею був лише один шлях, і він віддав наказ убити Октавію. Октавію 6 років віддали заміж за Клавдія Сілана. Згодом, коли їй минуло 11, з нею одружився Нерон. Вона втратила батька і брата, потім 4 роки провела у вигнанні, в сльозах і страху серед чужих людей. Коли їй виповнилося 18, на похмурому острові її мукам настав кінець. Голову Октавії привезли до Рима. Попея забажала поглянути на неї.
чорне волосся, як і раніше, плавно спадало на лоба, очі лишилися розплющеними. Попея довго з ненавистю дивилася їй у вічі. Октавія якийсь час витримувала її погляд, та потім, ніби втомившись від боротьби, заплющила очі. Померла вдруге. Революція. На Тибрі стояв готовий до відправки буксир, котрий мав везти тканину, одяг, взуття, посуд та інші речі в Лондинії, британському народу, що бідував по війні в злиднях. Ледве відплив цей корабель, як на його місці заякорився вітрильник з міхами та барилами грецького вина. Лунали свистки, життя на березі та в складських приміщеннях ожило. Докери переносили на плечах вантажі, чекаючи краму, з ними перемовлялися торгівці. При світлі смолоскипів розвантажувалася галера, яка привезла з Олександрії льняні тканини та арабські прянощі. Прибули різні люди зі сходу, вони роздивлялися на місто, що лежало перед ними, і намагалися через товмачів порозумітися з римлянами. Це була строката юрба з провінцій, яку зневажали навіть римські жебраки. Спустилася ніч. Лише Тибр відсвічував літерою «С», та ще чаділо кілька олійних ліхтарів. Згодом прибув ще один корабель, на якому припливли до Рима моряки Мізенського флоту. Зі страшенним галасом, брутально лаючи, сиплючи прокльонами, вони безладно висипали на берег і невеличкими групами по 3-4 рушали до міста. Їхній вигляд не віщував нічого доброго. Обличчя спотворені шрамами, на засмаглих шиях разки намиста, талісмани від бур, у вухах сережки. Руки вкриті татуюванням, малюнки різні, але обов'язково якір і корабель. У моряки йшов справжній набрід, чий достаток не перевищував 1800 сестерцій. Інші переважно наймалися в піхоту чи кінноту, де служба була трохи легшою. Двоє опецькуватих моряків, що досі ховалися по складах, чекали на корабель поблизу причалу. «Гей, що нового?» – спитав вищий у мізенського матроса. «Нічого», – відповів той, і, потиснувши тонку руку блідому, хворобливому на вигляд хлопцю, пішов з ним, обійнявшись. Нижчий зупинив другого матроса. «Ти куди, приятелю?» «В місто». «Ну, не квапся так», – сказав він, і схопив моряка за руку. «Ви з мізенського флоту?» «Звідтіля». «Скажи лишень», – промовив вищий, – «що було сьогодні у вас на обід?» «Те, що й завжди», – зморщив носа матрос, – «кислява тарання і вівсяний хліб». Обидва моряки засміялися. «А вино було?» – спитали вони. «А як же? Морська вода. А м'ясо? Давно й не нюхали, хіба що людське». Тепер сміялися всі троє. «Гроші маєш?» – наостанок спитали. Матрос похитав головою. «То ви вже й платні не отримуєте? Гай-гай, ну й бовдури ж ви, що служите імператору!» Трійця оточила група матросів. «Що, друзяки, попоїсти і хильнути трохи не хочете?» Питав той, що був нижчого росту. «Ось вам кожному по золотому!» І він роздав гостям жменю грошей. «Ідіть, гуляйте, є чоловік, який про вас турбується, його звуть Пізон. Не забудьте цього імені, Кальпурній Пізон!» Вищий заговорив з іншою групою матросів. «Моряки голодні, це свинство, що вони голодують, а Нерон бенкетує». Матроси розбрелися по пивницях, а двоє друзів хутко зникли десь за складами. Потім, зупинившись під ліхтарем, вони почали сміятися. У морській формі, з поясом і в шапці стояли один навпроти одного Зодік і Фанні. Відтоді, як разом з імператорською милістю вони втратили й свої прибутки, це стало їхньою роботою, з якої недавні поети мали неабиякий зиск. Вони втерлися в довіру до незадоволених аристократів, які в свою чергу намагалися просвітити народ, розтлумачити, що йому теж не солодко живеться. Однак це було не так просто. Сам народ, ледве перебиваючись з хліба на воду, невдоволення не висловлював. Він іще панував на вулицях і в цирку. Те, до чого закликали патриції і аристократи, нікого не цікавило. Люди не мали уявлення, що таке республіка. Вже й згадки про неї давно припали пилом.
Старий вояка, у якого ще трохи дзвеніло в кишені, на такі розмови бунтівників осудливо похитував головою. Сама думка про повстання була для нього дикістю. Він звик до похідного життя, у 18 років записався до 25-річної служби, пішов на спочинок. Зодік тішився успіхом сьогоднішнім. Разом із своїм другом він підтюпцем простував кривими вуличками до будинку сенатора Флавія Сцевіна, де ночами зазвичай гомоніли змовники. Власне, збиратися вночі не було нагальної потреби, адже з таким успіхом вони могли зустрітися й удень, але змовників неабияк інтригувала таємничість нічних зборищ. Так їм здавалося романтичніше і більш хвилююче. Завзірець їм правила змова супроти Юлія, і вони майже не думали про те, як діяти реально. Вони поводилися театрально і так само чинили. Перед дверима Зодік значуще звернувся до раба-брамника, якого знав віддавна, вірний друг. Потім разом з Фанієм увійшов до будинку в змовницьке лігво. Зупинившись посеред кімнати і зазвичкою піднявши праву руку, він на хвилину застиг, мов статуя «Революція!» вимовив нарешті. «Касій!» – загорлали йому у відповідь, хто всерйоз, а хто глузливо. Зодік був Касієм, Фаній – Брутом. Фаній носив на грудях кинджал і, зайшовши до приміщення, щоразу видобував його з-під тоги і розмахував ним. «Змова!» – прошепотів він хрипко. «Моряки голодують!» – теж прохрипів Зодік. Треба діяти!» – повторив Фаній. На них майже не зважали. Пригнічені змовники радилися. Їхній ватажок, Пізон, багатющий патрицій, що витратив на цю затію силу селену грошей, похмуро сидів, сумнівно поглядаючи на строкате товариство, з яким увійшов у спілку через власне марнолюбство. Він не був непримиренним республіканцем, лише ненавидів Нерона і всією душею прагнув перемін. Та ініціативу він уже втратив, тому не міг ні порвати зі змовою, ні підготувати її заново. Не знав, що робити. Його спільники теж так вважали. Це були вихідці із знатних родин і скаржилися переважно на те, що Сенат втратив свою владу. Розводились залюбки про таке, про що в Сенаті говорити було заборонено. Та варто їм було вибалакатися, як увесь їхній запал зникав. Господар дому, Флавій Сцевін, був надзвичайно обережною людиною. І хоча погоджувався з іншими, що в Нерона владу пора відібрати, він ретельно виважував кожне слово і повсякчас тремтів. Урочисто склавши заповіт, він готувався вбити імператора привселюдно. Та замах весь час відкладався. А Франій Квінціан, Авгурін, колишні друзі Нерона, тепер викриваючи його, допомагали змовникам. Ці помірковані особи належали до заможних і впливових людей, які бунтували лише задля більшого збагачення. Крайнє крило змовників, які хотіли діяти негайно і відверто, висловлювалися за республіку, щепилися з Пізоном тієї ж таки ночі. Вони винуватили його в тому, що він раптово з незрозумілих міркувань зірвав замах. Як і було домовлено, він заманив імператора в баї, і коли той без охорони прийшов до нього, в останню мить не дозволив убити його, зваживши, що Нерон – його гість. А римському патрицію не личить ламати закони гостинності. «Ще не час», – нерішуче виправдовувався Пізон. «На кого нам покластися?» «На нас!» – крикнув хтось із-за нижнього кінця столу, де галасували прихильники революційної партії. Там здебільшого сиділи воєначальники, їхній вождь Луцій Сілан, центуріон преторіанців Сульціпій Аспер, трибун преторіанської когорти Субрій Флав Феній Руф. Той, що втрутився в розмову, підвівся. Тепер його всі побачили. Це був Лукан, який сидів між двома військовими. Зморений і блідий, на звістку про змову, він утік із заслання. Його вродливе обличчя вже прорізали неглибокі зморшки. Віра, якою він колись палав, згасла. Натомість лишилося одне бажання мститися. А зненависть надала сенсу його розбитому життю. Він кипів від обурення. Лукан виглядав стомленим. Велику працю, започатковану багато років тому, він завершив далеко від Рима. І
і в останніх книгах Фарсалії, що починалася з возвеличення імператорів, він прославив Помпея і нарешті вивів образ Цезаря – вбивці. Поет став непохитним республіканцем, співцем давно утраченої свободи. «Найманці не повстануть», – вів далі Пізон, – «вони живуть, як жили, у військових таборах». Владно звалася якась жінка, це була вільновідпущениця Епіхаріда. Своїм м'ясисто-червоним обличчям, короткою зачіскою та могутніми руками і ногами вона нагадувала кіннотника. Вже давно вона підбивала до заколоту моряків Мізенської верфі, розписуючи на всі лади Неронові злодіяння. «Народ нас не визнає», – журно підказав Пізон. «Він учащає на перегони і аплодує, на жаль, не нам. Безробітних поки що мало. Фарбувальники, ткачі, перукарі, пекарі, суднобудівники, плотарі, теслі, різники, торгівці оливкової олії, булочники не хочуть нам допомагати. Вони працюють і якось перебиваються». «Та невже вбивця своєї матері і далі житиме на світі?» – спитав Лукан. «Народ цьому не йме віри», – відповів Пізон. «Підпалювач Рима», – провадив Лукан. «Усі знають, що цю казку вигадали ми», – заперечив Патрицій. «Чого ми чекаємо?» – вже з ненавистю в голосі спитав поет. «Сприятливішого моменту», – спокійно відказав Пізон. Партія радикалів, підвівшись, огляділа поміркованих. «Ми чекаємо, поки нас усіх переб'ють», – вирискнув Лукан. І не в силах стриматися вигукнув: «Хай живе республіка на чолі з імператором!» Тремтячи від збудження, він дивився у вічі співрозмовникам. «Чого ви хочете?» – закричали ті. «Хай живе імператор!» – глузливо проголосив Лукан під регіт радикалів. Усі зрозуміли, що дві партії швидше переб'ють одна одну, аніж знищать імператора. Пізон і Сілан либонь краще ставилися до Нерона, ніж один до одного. «Так не годиться», – заявив Пізон і виголосив цілу промову. У відповідь пролунала інша промова – на зустрічах змовників охоплювало химерне красномовство з пишними лаконічними фразами, сповненими запалу й жаги. Радикали вимагали нагальних дій, хотіли, щоб на свято Церери, коли Нерон виступатиме в цирку, консул Латеран вручив йому прохання, як Метел Юлію Цезарю, а решта, накинувшись на імператора, як Брут, Касій, Каск, закололи його. Змовники були в полоні спогадів про давноминулі дні. «Рано», – заперечив Пізон. «Пізно», – вириснула Епіхаріда. «Завтра, а ще краще сьогодні». «Якщо не знайдеться римлянин, який зробить це, я сам порішу цього писаку», – запалився Лукан. «Треба розкрити свої карти», – не вгавали Епіхаріда. Представник поміркованих Натал, вільновідпущених Сенеки, який розбагатів не без допомоги філософа, глузливо спитав: «Де Сенека? Чому він не розкриває свої карти?» «Він захворів», – відповіли йому. «Корчить із себе хворого». «Сидить дома, філософствує», – провадив далі Натал, «а потім піде за переможцями». «Замовкніть», – спалахнув від гніву Лукан. «Він поет і не має нічого спільного з цим усім, ні з вами, ні з нами». Наляканий власним криком, він засоромився, що, покинувши паскудний і підлий царський двір, страдницька муза привела його до цього не менш паскудного і підлого товариства. Що може шукати поет у політичному таборі? Пригнічений Лукан сів на місце. Він більше не відчував себе поетом. Власне життя видавалося йому таким нікчемним, що він залюбки віддав би його будь-якій партії, хоч би й задарма. Сенеку прагнули перетягти на свій бік обидві партії. Його високошановане і відоме ім'я передавалося із вуст в уста, про нього тільки й мови було, хоча він не приходив сюди та й взагалі уникав подібних зборищ. Зодік і Фаній мовчали. Зручно вмостившись, вони з цікавістю спостерігали за розвитком подій. Не розуміючи, до чого воно йдеться, обидва рішуче стримувалися від будь-яких оцінок. Та варто було вщухнути пристрастям, як обидва з'явилися на авансцені. Новітні Касій з Брутом стали переконувати Пізона, що вони трудилися, не шкодуючи сил, і скільки ще доведеться докласти рук, аби підняти народ на повстання. Почухавши свою мудру лису голову, Пізон поліз у кишеню по гроші, бо знав, що означають такі слова.
Товариство потроху розходилося. Жодного важливого рішення так і не було прийнято. І ніхто не розумів, чого сюди приходив, окрім Зодіка з Фанієм. «Хто це?» – здивовано розглядаючи їх, спитав Лукан. «Субрія, трибуна преторіанської когорти». «Поети». «Хто?» – з сумнівом у голосі перепитав Лукан. «Дивлячись на них, я починаю сумніватися, що я поет», – розвів руками Лукан і обхопив трибуна за плечі. «І якщо вони ненавидять Нерона, то я люблю його». Цю нараду теж спіткала тяжка і гірка невдача. Хто втік, а хто заснув. Дебеле Епіхаріда, завзята революціонерка, плювалася з огиди. Лукан лише посміювався. В останню мить, коли змовники намірилися розходитися, з двору в дім забіг пес. Це був величезний, півлюдського зросту, рудий собацюра, господарів улюбленець. Лукан довго дивився на його руду шерсть, а потім вигукнув: «Нерон!» Усі радісно повторювали нову кличку собаки. Але згоди вони дійшли тільки в цьому. Епіхаріду заарештували тієї ж ночі, коли вона поверталася до себе додому, з леденної комірчини на околиці міста. Вона не пручалася, мовчала, і у в'язниці теж не прохопилася жодним словом. Воїни били її по обличчю, з носа й рота юшила кров, тіло перетворилося в криваве місиво. Однак жінка ні пари з уст. Ці палкі й красномовні вуста, що часто промовляли перед моряками, неначе втомилися. І нікому більше не потрібні заніміли у в'язниці. Епіхаріда повісилася в камері. Німота, на яку вона прирекла себе, злилася з вічною німотою, яку ніхто не здатен був порушити. Пізон теж скінчив рахунки з життям, і тоді все прояснилося. Раб-брамник, що впускав до будинку Зодіка з Фанієм, розшукав Епафродіта і розповів йому про змову. Арештували Флавія Сцевіна. В нього знайшли заповіт. Потім настала черга Натала. Невдовзі похапали всіх змовників, за винятком Фанія і Зодіка, які вчасно дали драла. «Сенека», – лепетали заарештовані, і тепер його ім'я було у всіх на вустах. Сподіваючись уникнути суворої кари і знаючи про дружбу поета з імператором, всі вказували на нього. Аристократи і вершники видавали один одного з головою, і те, про що під час зустрічі не наважувалися казати відверто, зараз вигукували майже з насолодою. Лише кілька радикалів трималися гідно. Воїни, чиє ремесло вбивство і смерть, не зрадили революції. Сульпіцій Аспер наостанок виплеснув усю свою зневагу в обличчя імператору, а тоді помер. Багатьох повбивали під час арешту. Латерану не дозволено навіть попрощатися з дітьми. Трибун власноруч задушив його дома. Нерон шаленів, його збурила змова. Сама думка, про яку раніше лякала його, він немимовно зрадів, що може тепер вершити суд з чистою совістю, і віддавав усе нові й нові накази. Він нарешті зрозумів, що треба робити. В'язниці були переповнені, в них уже не вистачало місць, а змовників усе приводили і приводили. Окрім офіційних доносчиків, діяли також раби і вільновідпущеники, котрі могли виказати свого господаря через ляпас, отриманий років 10 тому. Місто заціпеніло від жаху. Серед білої днини в оселях запанувала нічна тиша. В кімнатах не наважувалися розмовляти навіть при зачинених дверях. Стіни теж мали вуха, поодинокі постаті скрадалися вулицями. Годі було збагнути, боїться людина чи лякає, донощик вона чи майбутня жертва, а може і те інше. Хто розмовляв, викликав підозру, хто мовчав – ще більшу. Ганити імператора – вірна смерть, але й хвалити, й славити – теж небезпечно, бо за цим безумовно щось ховалося. Сотні людей умирали, бо в них на горищах знаходили запилені статуї Касія чи Брута. Деяких кололи мечами лише тому, що вони нібито схилили голову, проходячи повз ці статуї. «Винищу всю знать», – наказав Нерон. «Хай залишиться тільки простолюд». Він почувався щасливим і бадьорим. Натомість люди були зажурені. Вони ховалися в своїх домівках, пригнічені, як колись ховався імператор. «Хто ще залишився?» – спитав він у Епафродіта. «Усі поплатилися за зраду», – відповів секретар.
«Хай усе йде своїм ходом», – сказав імператор. «Треба звикнути до смерті, тоді вона не страшна. Що тут такого?» «Лице блідне, серце зупиняється, нічого особливого». Секретар стежив за обличчям імператора, що світилося від нездорового захоплення. «Та все ж цікаво», – провадив далі Нерон. «Можливо, лише це й становить справжній інтерес на землі. Навіть смішно. Трапляються й диваки, вони ціпеніють, і я бачу початок того, чому ніколи не буде кінця. Трупи – це статуї живих людей, а вбивця – скульптор. Чи не так? Лише тепер я відчув смак до життя, лише тепер знаю достеменно. Мені дозволено робити таке, на що не зважувався жоден імператор. Мені все дозволено». І він зробив широкий жест рукою. Нерон заздалегідь готувався до цього задоволення, розтягував його, неквапом насолоджуючись. Сенатора Тразею Пета, якого ненавидів, бо той не відвідував театр і мовчав у сенаті, він притяг до суду і після довгого, сумлінного судочинства наказав стратити тільки за те, що в того було похмуре, мов у шкільного вчителя, обличчя. Іншого разу причиною смертного вироку міг бути неясний здогад, що блискавично проносився в голові імператора. Задумане мало бути негайно виконане. Свою тітоньку Лепіду, яка виховувала його в дитинстві, він щиро любив, однак коли старенька, занедужавши, попросила проносного, він послав її отрути. Іншій тітці Доміції довелося померти, бо Нерон зазіхнув на її віли в равенній баях. Єгипетський намісник скупався в імператорській ванні, за що й поплатився власним життям. Нерону подобалося споглядати мертвяків. Вони лежали перед ним рядами, і він намагався збагнути, що в них такого, в їхніх заплющених очах, у їхніх мозках. Однак марно. Якось він розважався у товаристві аристократів. Його здивувало, що в Сули геть сива голова. Схвильований, він повернувся додому, а потім наказав принести йому до палацу цю голову без тулуба. «Але вона й тепер сива», – здивовано мовив. Коли йому принесли голову Рубелія Плавта, він посміхнувся. В нього довгий ніс, і це надає обличчю досить дивного вигляду. Нерон не міг відмовитися від цієї гри, стримати свою цікавість, тому жартував і далі. Увечері, в супроводі озброєної охорони, він, як і раніше, ще в молодості, виходив на вулицю і зупиняв перехожих. «Хто б ти не був, умри!» Сказав він якось першому ліпшому перехожому і встромив йому в серце кинджал. Незнайомець упав на брук. «Я ні в чому не винний», – прохрипів він в агонії. «Знаю», – відповів імператор, споглядаючи, як конає людина. «Тим цікавіше». Сенека. Сенеку випустили з в'язниці. Його невинність було доведено. Претори самі пересвідчилися, що він не брав участі у змові, а вплутався в неї лише через свою звичну нерішучість. Однак свідки свідчили проти нього. Знайшлися й такі, хто звинуватив його в зазіханні на імператорський трон. Філософ терпляче вислуховував усі звинувачення, нічого іншого від людей він і не чекав. Завжди визнавав всесильність зла і підлоти, і не заперечував його тепер, коли сам став жертвою, а що не був у змозі спростувати наклепи, то відмовчувався. Спершу Сенека подався до імператора. В його душі вже запанував великий спокій, однак він вважав своїм обов'язком, наскільки це можливо, продовжити собі життя. Не клявся, не прагнув довести свою невинність. Він уже давно переконався, що правдою в житті мало чого можна добитися. Часто-густо доводилося брехати, навіть коли правда на твоєму боці, так швидше досягнеш мети. Щоб зберегти собі життя, він запропонував Нерону все своє майно, маєтки, витвори мистецтва. Посилався на те, що немічний і старий, і хотів би скромно дожити решту днів. Та імператор його подарунка не прийняв. Тоді філософ запропонував своє життя. Просив, щоб його вбили. Він говорив про смерть, як про жадане звільнення, і сподівався отак погамувати хижу ще з дитинства жагу імператора, котра, як він відчував, уже спрямована на нього. Нерон не пристав і на це. «Краще я сам помру», – сказав він. Після тривалого ув'язнення Сенека, пригнічений, повернувся додому.
Пауліна чекала його в саду. Побачивши чоловіка, вона розплакалася. У в'язниці в Сенеки відросла борода, і давно нечесане і брудне волосся довгими пасмами злиплося на потилиці. Він був у лахмітті. Відступивши до Сенеки, дружина поцілувала його, зморшкувати, мов висохле яблуко, чоло. Потім вони сіли за столик із слонової кістки, за яким свого часу сиділа Попея напередодні імператорового дебюту на театрі. «Приготувати тобі ванну?» – з любов'ю спитала Пауліна. «Оближ», – відмахнувся Сенека. Знесилений він похмуро дивився на сад. Уже давно відмовився від небагатьох життєвих утіх, навіть від купання, яке завжди давало йому наснагу. Спав на твердому ложі, не їв м'яса, щоб не отруїтися, споживав лише овочі і день за днем проводив у роздумах. «Так краще», – мовив, глянувши на дружину. Пауліна теж дивилася на нього, її очі світилися любов'ю до цього старця, що був для всіх кумиром, а для неї ще й чоловіком, якого вона поважала і обожнювала. В кожному її русі він бачив повне розуміння своїх учинків. «Так краще», – повторив Сенека, – «життя тихо згасає, щодень потроху». Старий з пожовклим обличчям сидів під деревом з прив'ялою короною. Його лихоманило, вичахла іспанська кров, ледь струменіла по жилах, лише сонце ще трохи зігрівало його. «Тепер треба спробувати сміхнутись, мов осінь», – спокійно й тихо зітхнув Сенека, – «осінь, якій вже нічого не треба». Пауліна припала до його руки, щоб з її молодого тіла передалася хоч краплина тепла. Тепер поета гріли сонячні промені і жінка. Він провадив далі, і дружина закохано слухала його. «Не треба надто чіплятися за життя, бо це ж болітиме. Так мене вчили в юності іудейські сектанти. Мудро чинить тільки той, хто сам заздалегідь розважливо віддає те, що в нього намірилися відібрати. Саме тому я страждав у молоді роки, відмовляючись від їжі і питва. Ніколи опісля я не звідав такого щастя, як тоді. І дуже прикро, що згодом я відмовився від цього способу життя. Повір мені, голодування і нічний неспокій – це справжня розкіш. Які я сни бачу наяву, які смакові відчуття викликає голод. Нині, коли я не їм нічого, крім устриць, маю всього неабияку насолоду. Ось що таке справжнє гурманство. Даремно, мила Пауліно, ти підсовуєш мені м'які подушки та жалієш моє змучене тіло. Я в змозі спати й на твердих дошках. А незабаром спатиму на найгіршому ложі, в порівнянні з яким будь-яке лігво може видатися теплим і затишним. Тому я й привчаю себе до того, що чекає мене попереду. Заспокоюю докори свого сумління, якому можна пред'явити великий рахунок». Пауліна не розуміла філософа, однак нічим себе не виказувала. «Так, багато в чому», – вів далі Сенека, зморщивши суху темну шкіру на лобі. «А що, все почалося?» – замислено спитав він самого себе. «Я кохав, палку кохав, з цього все і почалося. Звідси бере початок загибель і брехня. Завжди починається з цього». Пауліна хотіла була щось сказати, та Сенека м'яко її зупинив. «А тож, кохання веде до краху. Велике-превелике кохання лише розніжує і віддаляє мету. Колись я був молодий». Безжурно, з тихою радістю провадив філософ далі. «У мене була густа, шорстка чуприна, стрункий стан, запальна мова. Батько пойнятий чистолюбством хотів, щоб я покинув марно просторікувати і зайнявся філософією. Я згодився, став знаменитим і заможним, мені заздрили. Яким гарним видавався мені тоді Рим. Я любив славу. І мене любили теж. Коли я гуляв на Марсовому полі, на мене всі озирались. Щасливий юний іспанець, іспанолатинський хлопчак, я проповідував піфагорійську філософію, певна річ, вродливим жінкам. Вони слухали мої бесіди. І Юлія Лівілла, сестра Калігули, теж. Якось після бесіди вона попросила пояснити їй одне не зовсім зрозуміле етичне питання, а потім у лектиці ми разом вирушили прогулятися. Ця подорож коштувала мені 8 років заслання, мене вислали на Корсику. Чи не задорого? Нині я вважаю, що ні.
бо згадки про неї прекрасні. Шляхетна і лагідна поетова дружина слухала без ревнощів. Вона любила в сенеці його бурхливе, невідоме минуле, звабу чарів жінок, які жили раніше, успіхи, котрі він ділив з нею після всіх життєвих незгод. Сенека весь поринув у спогади. Ось так я потрапив у вир життя, який оплутав мене мільйонами своїх щупальців. Мені вже не було порятунку. Я прагнув до Рима, писав листи сильним світу сього, лестив негідникам, мерзенним вільнов... І вони на біду зважили на це. Краще б залишили мене там скніти, в гордості й самотині. Сенека заплющив очі. Нині я дуже виразно бачу своє минуле. Тут усі ті, з ким я зустрівся раніше. Жінки, письменники, актори, навіть я колишній. Потім великі тіні, Агріппіна, наймогутніша. І зрештою, білява голівка малого Нерона. Все це я бачу неначе крізь серпанок. Та хоч і втрачаю життя, в цьому є щось приємне, втішне. Пауліна витерла сльози і підсіла ближче до нього. «У в'язниці з мене знущалися», – признався Сенека. «Мені читали мої вірші, в яких я прославляв бідність, і питали, навіщо мені багатство. Зі мною поводилися, як із старим запроданцем. Я мовчав. Бо хіба поясниш простодушним неукам, як я дійшов до цього? Однак тобі, Люба, я зараз усе розповім. Найбільше мені хотілося жити самітником, залишаючись голим і гордим, як при народженні. Та це неможливо. Коли я потрапляв у товариство, хтось обов'язково хотів знати мою думку з того чи іншого політичного питання. Я ж був поет і філософ. Безпристрасний, мов сама природа, замислювався лише над вічними істинами, які нікого не цікавили. А про нікчемну, нудну життєву боротьбу взагалі не думав. Що може думати квітка про нове рішення Сенату? Чи оливкове дерево про партію червоних і жовтих у цирку? Коли ж мене змусили задуматися, я збагнув, що там, де для інших достатньо однієї думки з того чи іншого приводу, в мене завжди напоготові кілька, то одна, то друга, залежно від того, з якого боку підійти. У поетовій душі вживаються добро і зло, золото і бруд, а мені, на жаль, доводилося вибирати якусь одну точку зору. Це було неважко. Кожна істина має два кольори, і бачачи водночас обидва, я недвозначно виказував ворогуючим партіям те, що їм, по суті, й хотілося почути. Мене вважали нещирим, хоча на їхні запитання я завжди щиро викладав свою думку, частину того, що знав, бо володів усією істиною, а вони не могли мені цього пробачити. Моя провина не в тому, що моя думка змінювалася, і я, мов саме життя, був суцільним протиріччям, а в тому, що взагалі розкривав свої думки. Філософу не годиться говорити і діяти. Він обернувся до дружини. Я любив життя. І правду, і брехню. В цьому вся причина. Я захищав своє єдине неповторне життя, котре припало на такий час, коли воно саме стало чимось неприродним. Я мав на це право, бо народився на світ чутливішим, розумнішим, добрішим, ніж інші, і був чистішим, кращим за цих самозакоханих людців, яких називають шляхетними, за примітивних неуків, яких мають за мужчин, цих нерозважливих шибайголів, яких величають героями. Однак ти бачиш, до чого я дійшов. Проповідуючи спільність з людьми, я падав усе нижче, згоден, я робив помилки. Найбільша з них та, що я, поет, присвятив себе служінню Нерону, всього лише імператору. Мене вважали улесливим і дворушним, ба навіть негідником. Це я мав пережити. Той, хто любить життя, схожий на мене. Він, як саме життя, прекрасний і намарний. Той, хто любить смерть, схожий на Нерона, безплідний і похмурий. Той, хто любить прямодушність, схожий на Бурра. Говорить правду і вмирає. Мені випала краща доля. Я жив, поки міг, а тепер повинен померти. Пауліна скрикнула. Тихо, докірливо мовив Сенека, неначе картаючи дівчинку. Я повинен померти. Чому? Щойно був у імператора. Він був привітний зі мною і милосердний, і саме тому я й зрозумів, що в мене лишилося мало часу, і треба приготуватися до смерті.
Я не втішаюся з цього приводу, не вважаю, що померти – сміливий вчинок. Немає хоробрих мерців. Помирати – завжди велика дурниця, навіть у крайньому випадку. Однак кінця, який мені приготувала доля, не уникну. Роками відтягував його, але тепер уже бракує сили зволікати далі. Дружина почала вмовляти Сенеку, аби він утік разом з нею. «Ні», – заперечив філософ, – «не варто щось вигадувати. Імператор Калігула засудив мене до страти в юності. Тоді життя мені врятувала одна Гетера, яку любили і я, і Калігула. Згодом я бавився з людьми, як з ляльками, бо, по суті, повір мені, це дуже простодушні істоти. Варто одного слова чи навіть кивка, щоб збити їх з дороги і прив'язати до себе». Пауліна зацікавлено глянула на чоловіка, і в очах її зблиснув вогник надії. «Та Нерон не такий», – вів далі Сенека, заперечливо хитаючи головою. «Сьогодні я бачив його і знаю, що все намарно, його не зупинити. З ним я теж довго грався, ліпив, формував, поки він був у моїх руках, але тепер трапилося щось дивне. Тепер я зіткнувся не лише з його, але й зі своїм духом, який теж повстав проти мене, з нестримним і могутнім демоном, якого я сам викликав у ньому. В ньому живе незбагненна душа поета, і проти цього я безсилий. Я, хто все життя був на коні завдяки своєму розумові, тепер маю стати його жертвою». Сенека спохмурнів. «Мене настановили його вихователем. Це, звичайно, жахливо. Я прийшов до нього з добрими намірами, розпотякував про добро, милосердність, та згодом, сам цього не завваживши, день за днем почав потроху йому відкриватись, показав свою справжню суть, і він уздрів перед собою поета, подібного до нестримної у своєму буйстві стихії. Від цього будь-хто збожеволіє. Гадаю, що поет, котрий усе на світі вважає театром, справжнісінький злий дух. Йому не притаманне почуття міри, без якої нема моралі й життя. Саме тому Нерон і зламався. Як може виховувати когось поет, який сам не навчився жити і бути щасливим? А саме через це він і поет. Ми виховували Нерона вдвох, Агріппіна і я. Він убив свою матір. А тепер настала моя черга. Він уб'є і свого названого батька. Сенека похитав головою. Мій син, моє духовне дитя повстає супроти мене, і в його руках зброя, яку я сам вручив. Він віддавна кипить шаленою люттю до мене. Хто зна, що раніше він чув про мене і що дійшло до його вух. Він давно вже нічого мені не пробачає. Ніколи не пробачав, взагалі не любив мене. Я даремно силкувався брехати і придурюватися. Мої очі виказували йому, що я думаю про нього. Він відчував зневагу, якої зроду не простить. Ясна річ, кінець уже близько, і це так дивно. Скільки я писав про смерть. Відтоді, як навчився мислити, всі мої думки були звернені до неї. І ось тепер неодноразово згадувана гостя стоїть на порозі. Так, замолоду я лише вигадував усе про неї, але тепер, коли постарів і ношу її в собі, знаю, що це таке. Літня людина подібна до смерті. Я не нарікаю, я вже змирився з тим, що світом правлять дурні. Вона не терпить філософів. «Ти добрий, святий, чистий, невинний», – мовила Пауліна і з невимовною ніжністю поцілувала його старечу руку. У пожовклім саду під холодними поривами вітру мерзлякувато тремтіли дерева. Потік вологого повітря розтікався вулицями, на вітрі поскрипувало голе галуздя і шелестіло сухе листя, опадаючи на землю з пліч статуй. «Помер Лукан», – промовив Сенека безживним голосом. Його Нерон теж наказав стратити, кажуть, смерть він зустрів недостойно, хотів жити і писати, верещав і плазував під ногами. Так не хотів умирати, збожеволів у в'язниці,
За всяку ціну прагнув вирватися на волю і заради цього зрадив рідну матір, вплутавши її у змову. Гадав, що це буде гідна ціна за помилування від іншого матеревбивці. Однак помилився. Учора йому перетяли вени. А в останню мить у гарячковому маренні він почав декламувати. Пам'ятаєш уривок із Фарсалії, де він змальовує смерть Лікіда, зарізаного на березі моря? Ці вірші вивітрилися мені з голови. Принеси книгу, Пауліно. Поетова дружина принесла Фарсалію, яку він почав розчулено гортати. В кожному слові Сенека бачив безсмертя свого небожа, мертвого поета. У третій пісні він знайшов цей уривок. Передав книгу Пауліні. А молодий голос його дружини красиво, тихо струменів у холодному повітрі. Та друзі устигли підтримати героя, що падав на землю. І струменем вдарила кров. Не по краплі із рани соталась, рікою лилась, клекотала в розірваних жилах. Життя відлітало і тануло в плиннім потоці, та кров запеклася в воді. Ще ніхто не відходив, життя так трагічно і швидко, вже ноги холонути стали, та дихання тліло ще в тілі. Десь там, в глибині таємничій, здіймалися груди, і смерть тут на мить відступила, а потім, проникнувши в серце, ударила тілом об землю. Обоє плакали. Гарні вірші, чіткі, прекрасні рядки, зітхнув Сенека, справжній митець, лаконічний опис, без пишноти, і ось перед тобою цілком конкретна загибель. Лукан помер так. Прочитав цей уривок, і його останніми словами стали останні рядки. Його визнали комедіантом, зневажали ті, хто бачив, як він чіплявся за життя, та я знаю, що він був справжній поет, який любив день і ненавидів ніч. Як на мене, то годі уявити собі прекраснішу смерть. У ньому текла наша кров, він був сином мого брата. І ще багато загинуло після нього? – спитала Пауліна. Дуже багато, – кивнув Сенека. З утіки з Фанієм теж? Ні. Відповів він, їм нічого не сталося. Тепер вони революціонери, бо це приносить зиск. Друзі надійно їх сховали, їхніх слідів ніколи не знайдуть. Посередність безсмертна і підлість вічна. Давши вихід журбі й скорботі, вони, як звичайно буває в такі хвилини, перевели розмову на інше. «Ти знаєш, хто тебе виказав?» – спитала Пауліна і здивовано додала. «Натал». «Натал?» У голосі Сенеки теж пролунали нотки подиву. «Так», – підтвердила Пауліна, – «той, кому ти зробив стільки добра і кого зроду й пальцем не торкнув. Це ж бо ти звільнив його від рабства, та й все своє добро він нажив завдяки тобі». Вона затнулася, обоє якусь мить мовчали, не в змозі збагнути всієї глибини людської ницості. «Невдячний раб», – презирливо кинула Пауліна, – «не розумію його». «А я, Люба, розумію», – мовив Сенека. «Невдячність завжди незбагненна. Я стикався з нею в житті безліч разів. Куди більше, ніж зі смертю, тому не можу назвати її неприродною чи невластивою людям. Навпаки, невдячність якраз дуже притаманна людям. Ті, кому ми чинимо зло, значно рідше мстять нам, аніж ті, кому ми робимо добро. Я давно переконався, що зобов'язані нам люди рано чи пізно починають жорстоко нас ненавидіти. Цьому є просте пояснення. Отримавши від нас гроші чи моральну підтримку, вони відчувають себе приниженими і відплачують нам за гіркоту, якої ми їм завдали. Я постійно чую, то той повертає супроти свого добродійника, хоча останній чекає цього найменше. Мудрець, однак, чекає такої винагороди і не дуже цим переймається. Він бо знає, як ніхто інший, що нас не люблять ті, кому ми робимо добро. Це ми їх любимо.
І найбільшу насолоду нам дає усвідомлення власної шляхетності, про що так приємно згадувати, чи точніше доказ нашої сили, поблажливості, тоді як ті інші ненавидять нас за скоєне приниження, спогади про яке завдають їм болю. Чого б це я ображався на Натала? Це йому є за що ображатися на мене, я ж бо завжди любив його, навіть зараз, коли забувши про його підлість, утішаюся власною добротою, що не меркне від людської ницості. Мені приємно думати про те, що я щось важив для нього. Знайшовши пояснення вчинку Натала, вони полегшено всміхнулися і більше ні в чому його не винуватили, бо лише загадкове спричиняє страждання. Обоє спостерігали, як осінь потихеньку порядкує в саду, зриває з дерев тимчасові шати, дарунок весни, і встеляє зів'яле листя під ногами. Вони слухали, як важко і звучно гупали на землю дозрілі плоди. Чиясь хода наближалася до хвіртки. «Вони прийшли», – мовив Сенека. Пауліна підхопилася з місця, з'явилося двоє лікторів, виконавців